Голосування Конгресу Сполучених Штатів за надання допомоги Україні може бути відкладене ще на кілька тижнів, пише про це Bloomberg. Спікер Палати представників Майк Джонсон обіцяв винести законопроект на голосування відразу, як депутати повернуться з канікул 9 квітня. Однак джерела видання кажуть, що голосування в Палаті представників США щодо допомоги Україні навряд чи відбудеться щонайменше до середини квітня, а можливо навіть і пізніше, оскільки спікер Джонсон досі намагається подолати спротив з боку радикальних республіканців. Його команда поки не поділилася якимось детальним планом пакету допомоги з республіканцями і, схоже, не визначилася з тим, яких поступок вони вимагатимуть від Байдена, тому й підтримки голосування наступного тижня не буде. Раніше Джонсон говорив, що змінить умови надання допомоги, і це може бути або кредит, або конфіскація російських активів як компенсація, та скасування мораторію адміністрації Байдена на нові ліцензії на експорт зрідженого природного газу. Тим часом у НАТО засуджують дії Конгресу США та закликають якнайшвидше ухвалити пакет допомоги для України. За словами генсека Альянсу, члени НАТО несуть відповідальність за ухвалення рішень і забезпечення українців боєприпасами для протистояння російським загарбникам. Кожен день затримки з рішенням у США про надання більшої підтримки Україні має наслідки на полі бою. Це одна з причин, чому українцям зараз доводиться нормувати боєприпаси, і чому вони намагаються не відставати від росіян, які зараз здатні перевершити їх, маючи більше зброї і більше боєприпасів, ніж в українців. Щоразу, коли я зустрічаюся з представниками Конгресу США, а я зустрічався з багатьма з них протягом останніх тижнів, вони запевняли мене, що є більшість у США, а також у Конгресі США для підтримки, але поки що вони не змогли перетворити цю більшість на рішення, а це саме те, чого ми всі зараз чекаємо, і чекаємо невідкладно. Ще 12 автомобілів, конфіскованих у нетверезих водіїв, передасть Україні Латвія. Ці авто отримують військова адміністрація Генічеська Херсонської області, військові частини Міноборони, Харківський центр допомоги Валківа, а також рада селища Китайгород, а також медики. Нагадаю, що у Латвії діє кримінальна відповідальність за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. У таких випадках автомобілі конфіскують, а 16 лютого 2023 року Сейм Латвії одноголосно ухвалив зміни до закону про підтримку цивільного населення України, які дозволяють безоплатно передавати у власність українського уряду транспортні засоби, конфісковані державою, як підтримку українського суспільства. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню вперше з 22-го року поговорив телефоном з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. Про це повідомляє Le Monde з посиланням на заяву Міністерства оборони. Міністр підтвердив, що Франція продовжуватиме підтримку України так довго і так інтенсивно, як це буде необхідно в її боротьбі за свободу і суверенітет, щоб повернути мир і безпеку на європейський континент, йдеться в заяві. Себастьян Лекорню у розмові з Шойгу засудив теракт у Підмосков'ї, при цьому він підтвердив, що Франція не має інформації, що дозволяє встановити зв'язок між цією атакою та Україною, і закликав Росію припинити використовувати це як інструмент. А от в Міністерстві оборони Росії оприлюднили зовсім інший документ за підсумками розмови. І в ньому повідомляється, що Себастьян Лекорню та Шойгу висловили начебто готовність поговорити про конфлікт в Україні. Відправною точкою може стати начебто Стамбульська мирна ініціатива, йдеться у російському прес-релізі. І у Парижі вже спростували цю інформацію. Крім того, російський міністр Шойгу вкотре звинуватив Україну у причетності до теракту під Москвою. А також попередили Лекорню, що у разі практичної реалізації планів щодо відправлення французького контингенту в Україну, це створить проблеми для самої Франції.